Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Осюк. Сьогодні про 18 січня Верховна Рада України прийняла новий закон про особливості державної політики щодо забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях. 280 народних депутатів проголосували «за», але дуже багато суперечок викликав цей закон. Тож сьогодні ми поговоримо з нашими гостями щодо цього. Наші гості – це Тарас Кремінь, народний депутат України, а також Олександр Ухмановський, політтехнолог. Тож, розпочнемо від початку. 4 жовтня президент України подав цей законопроект, цього закону, тобто законопроект. 5-го вже його затвердили, перевірили, затвердили, щоб передати в Верховну Раду на затвердження в першому читанні. 6-го затвердили. Чому тільки 18 січня, тобто тільки кілька днів тому, його прийняли? Доброго вечора, шановні миколаївці. Я хочу нагадати, що днями ми відзначали трагічну дату, роковини від того часу, як була завершена героїчна оборона Донецького аеропорту, 242 доби, українські військовослужбовці, добровольці, в тому числі представники різних з'єднань і формувань, які брали участь у миротворчих операціях на території інших країн, героїчно захищали цю одну із найважливіших точок героїчного спротиву і захисту української землі. І я думаю, що сьогодні треба говорити в першу чергу про те, в який спосіб Україна змогла зупинити російську агресію, а це були важкі 14-й, 15-й і, звичайно, частково 16-й роки, і 17-й, 18-й, коли вдавалося утримувати якоюсь мірою тимчасовий кордон на межі із окупаційним режимом Російської Федерації, намагатися втримати позиції, не дозволити ворогу просунутися вглиб української території. Водночас, наскільки важкими і складними були переговори, наскільки важко і складно підтримувалися законодавчі ініціативи, наскільки складно сьогодні доводиться витримувати пакет санкцій з боку інших держав по відношенню до Російської Федерації і так далі. Але хочу сказати, що починаючи з 2014 року, тоді ще за прем'єрства Арсенія Яценюка, коли виконуючим обов'язків президента був Олександр Турчинов, коаліція, яка досить системно працює в питанні національної безпеки та оборони, зробила і робила все необхідне для того, щоб з одного боку посилити боєздатність Збройних сил України, це збільшення бюджету, це і придбання і з-за кордону нових видів озброєння. Пригадайте події 2014 року, елементарно бронежилети і каски. Це, звичайно, зброя, артилерія і таке інше. Ну і, звичайно, це звернення до лідерів світових держав стосовно передачі нелетальної зброї. І це на фоні того, що досить діє Будапештський меморандум, незважаючи на те, що триває по сьогоднішній день мінський переговорний процес, але все-таки агресія не вщухає. Тому я вважаю, що низка прийнятих постанов і законодавчих актів, спрямованих на те, аби визнати терористичні організації ДНР і ЛНР, а Росія агресором, вони були підтримані не тільки на державному, не тільки на парламентському рівні, але й на місцевому. Хочу нагадати, що 2015 року за ініціативи тодішньої голови облдержадміністрації Вадима Мєрікова всі місцеві адміністрації, включаючи міську раду, підтримали таку ініціативу. Питання залишалося в іншому, аби просувати цей процес, який є логічним продовженням рішень Ради національної безпеки і оборони, рішень Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, рішень інших організацій, в тому числі сесії ПАРЄ, яка розпочалася декілька днів тому, де Володимира Ар'єва обрано заступником головою ПАРЄ, і крім всього іншого, визначено документи, що стосуються наслідків цієї страшної катастрофи на сході країни. Тому я вважаю, що прийняття закону 7163, з одного боку, він засвідчив результативність взаємодії між різними парламентськими фракціями, з іншого боку, непрості стосунки усередині самих фракцій. Бо Народний фронт, як один із ініціаторів цього законопроекту, і Сергій Пашинський, як голова профільного комітету, і Олександр Турчинов, як секретар РНБО, вони залишаються на своєму, що Україна повинна на міжнародному рівні відстоювати свої інтереси, вона повинна задавати тон міжнародній політиці, крім всього іншого, Україна повинна виконувати те, що вимагають українські громадяни. Українські громадяни сьогодні хочуть звільнення тимчасово окупованих територій українських. Вони хочуть мати боєздатну сильну армію, нормальну економіку, нормальний бюджет розвитку.
Ну, наскільки нам відомо, розділилися тоді парламент під час обговорення, три важкі дні, більше 600 правок було внесено, розділилися народні депутати. Одні вважали, що це гібридний закон, який чітко не називає дату окупації територій окупованими, а Росію – агресорами. А інші, навпаки, стверджували, що в законі прописано, що Росія – це агресор, і полегшує процедуру позовів на Кремль до судів міжнародної інстанції. Насправді процедура проходження будь-якого законопроекту, вона надзвичайно прозора і зрозуміла. Після реєстрації законопроекту він отримає експертизу Головного науково-експертного управління Верховної Ради України. Після того відбувається проходження цього законопроекту через комітет. Разом із тим, до складу робочої групи, яка працювала після прийняття закону в першому читанні, увійшли експерти, представники від різних політичних фракцій, груп, в тому числі позафракційні, а також незалежні експерти. Мається на увазі люди, які знаються на міжнародній дипломатії, можу сказати, за Олександра Василенка. І в тому числі, можу сказати, за громадські організації, в тому числі ветеранські. До другого читання було запропоновано близько 700 поправок, близько 300 із них була врахована повністю або частково, частина з них була відхилена. А те, що відбулося минулого пленарного тижня, з вівторка по четвер, це означає відсутність конструктиву тих політичних сил, які додали свої пропозиції і в той же час відмовилися від них публічно під час обговорення кожної з них, кожної з поправок, які ставилися на підтвердження, які говорили про те, що коаліція не голосує за розвиток вищої освіти. Хтось казав про те, що не підтримується і не визнаються ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Позиція коаліції і безпосередньо Народного фронту полягала в тому, що підготовлений до другого читання законопроект з врахованими правками всіх фракцій і груп повинен бути неухильно проголосований. Тому принципово ми не брали участі в цій трагікомедії, а намагалася витримати позицію, коментувала активно її за допомогою засобів масової інформації і, зрозуміло, переконували наших політичних опонентів, що цей закон необхідно прийняти заради того, щоб подати імідж світові у їхній безпрецедентній підтримці України. По-друге, системно впровадити міжнародну політику в частині геополітичних процесів. По-третє, дати відповідь українському суспільству, чому ми досі не прийняли, власне, закон в такій конфігурації. Хочу сказати, що не просто ДНР і ЛНР визнаються терористичними організаціями, а навпаки, Російська Федерація визнається країною-агресором, яка використовує терористичні організації на окупованих територіях. По-друге, Крим визнано окупованим. І, по-третє, всі документи, які стали предметом паралельного прийняття, вони так само будуть передані до міжнародних організацій. Ми наполягаємо на тому, що були миротворчі організації, але не за правилами Російської Федерації. Щодо Криму, наскільки мені відомо, наскільки я передивилася закон, тільки в преамбулі говориться про Крим. Далі слово «Крим» чи щось там, що стосується саме цього півострова, не було. Як? Тобто все більше про саме Донецьку і Луганську область. Неправда. Розмова йде не тільки про окуповані, тимчасово окуповані території, їм надано визначення відповідно до рекомендацій Організації Об'єднаних Націй. Разом із тим визнається механізм, в який спосіб вони можуть бути визволені, а визволені вони можуть бути в тому числі за рахунок миротворчих сил, визнаних Організацією Об'єднаних Націй. По-третє, визнається процедура, в який спосіб буде прийнято рішення, що території визволені. Для того, щоб розвіяти міфи про те, що це може бути прийнято виключно одноосібно президентом України як головнокомандувачем, в законі підтримано, що після відповідних подань міністра оборони України, міністра внутрішніх справ, що територія визволена, очищена від терористів і таке інше, тільки після цього президент може прийняти рішення і подати Верховній Раді України документ про те, що територія справді визволена. Разом із тим, парламент за собою залишає контроль за виконанням цього закону. Разом із тим, я сподіваюся, що президент найближчим часом, як буде підписано Андрієм Парубієм цей документ, підпише його і він вступить в дію на наступний після його публікації. Дякую. Пане Олександре, ваша думка щодо цього закону? Взагалі, до якого табору ви можете себе долучити, скажімо так? Хто проти чи хто за? Звісно, я відношусь к лагерю скоріше за. То есть, несомненно, что такой закон был необходим. Вопрос, какие цели несет именно эта формулировка закона.
Потому что, если мы вспомним, этот закон, ну, не просто так появился, и на самом деле разговор, ну, про необходимость подобного закона, и он первоначально назывался закон про реинтеграцию Донбасса, если не ошибаюсь, и это было еще летом. То есть работа идет, да, работа шла порядка полугода. Но в первоочередной редакции, да, то обсуждение, когда шло, была задумка скорее экономический закон. То есть и разговор шел о том, скорее, как Донбасс после победы, да, после очистки, как Тарас Дмитриевич сказал правильно, от террористов, как его вернуть в наше общество, в нормальных людей, и как его вернуть, эту территорию, в экономику Украины. Сейчас мы видим, что все-таки закон получился, носит более военный какой-то толк, ну, по моему мнению, да, взгляд. И, наверное, даже произошли, ну, были предпосылки к этому. С другой стороны, необходимо понимать, что оптимисты говорят о том, что вот все классно, нашим законом внутреннеукраинским признали Россию государством-агрессором, но, господа, мы должны прекрасно понимать, что мы внутри страны можем делать что угодно и можем признавать агрессором даже Нигерию. То есть мы для себя это можем определить. Вопрос в том, что мы определили, зачем этот закон? Мы определяем для себя, либо же мы хотим помощи международного сообщества, то есть человечества. А если и скорее мы хотим помощи здравомыслящего человечества, международных организаций, а таким образом мы должны им доказывать, потому что Россия государство агрессор, а не нам. То есть мы и так знаем, кто агрессор. И вот я абсолютно не понимаю, как обыватель, подчеркиваю, каким образом этот закон внутриукраинский, да, то, что мы и факт признания России государством-агрессором поможет нам на международной арене. Потому что я думаю, нам нужен, ну, и без этого закона мы могли бы предоставить какие-то доказательства, и нам в первую очередь необходимо, чтобы там тот же ООН или ОБСЕ, то есть серьезные международные институты, общепризнанные, признали Россию агрессором. Насправді цей документ, знову ж таки, я повертаюся до преамбули, визначає не тільки окуповані території тимчасово, але й визначає неухильність дотримання міжнародних конвенцій, в тому числі Організації Об'єднаних Націй, по відношенню до тимчасово окупованих територій, досвід чого у 20 столітті і на початку 21-го все-таки був. По-друге, на чому важливо зупинитися. Цей закон дає додаткові підстави для безпосередніх офіційних звернень, як парламентом, так і президентом, які уповноважені від держави представляти інтереси на міжнародній арені, до міжнародних організацій, в тому числі про згадані. По-третє, дуже важливо сказати про те, що визнання на внутрішній політичній арені дає колосальні підстави для того, щоб і на міжнародному рівні аналогічні документи були прийняті. Зрештою, треба сказати, що і Конгрес США, і парламент Канади, і Франції, і країн Великої Сімки. І хочу нагадати, що сьогодні другий день, як у Давосі, триває міжнародний економічний форум, де в тому числі вирішується питання безпеки. Завтра відбудеться традиційний український сніданок, діє українська панель, а в п'ятницю безпосередньо в Давосі відбудеться зустріч президента США Трампа, президента України Петра Порошенка. Друге, що дуже важливе, цей документ дає підстави для рішучішої, активнішої політики по захисту національних інтересів. І те, що сьогодні Курт Волкер, спецпредставник США, поїхав на лінію зіткнення на територію Донецької та Луганської областей, те, що завтра він буде в Києві і буде зустрічатися із керівництвом держави, і в п'ятницю буде зустрічатися спецпредставником Росії, Сурком якраз говорить про те, що у України є колосальна міжнародна підтримка і, зрозуміло, є безпосередня внутрішня підтримка, тому цей закон надзвичайно важливий базис для того, щоб робити подальші кроки для зміцнення міжнародного авторитету української держави. Тобто так. Шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі, ви можете зателефонувати нам і задати свої питання нашим гостям. Телефон студії 47-7472. На міжнародну арену, як довго це буде тривати? От ви сказали, що це допоможе нам.
Як довго, скільки чекати, щоб донести до світу, що тут в нас йде війна, що Росія реальний агресор, яка просто, ну, розділило Україну на багато частин вже. Справа в тому, що паралельно із згаданими процесами відбувається ще декілька важливих переговорних процесів, які надзвичайно впливають на ситуацію не тільки всередині України, але в тому числі впливають на політику Європи. Хочу нагадати про мирний переговорний процес і дискусії стосовно того, щоб перенести епіцентр його із Мінська до Астани. Це не більше, ніж політичні загравання, але я думаю, що вони безперспективні частині перенесення. Очевидно, що сьогодні треба розмовляти про якість цього формату, про представників від України і про неухильне дотримання Мінського формату. На превеликий жаль, мінський формат з боку Росії не витримується майже. Або фактично не витримується. Якщо бути точним, тому, власне, мінський переговорний процес із закону про деокупацію, він фактично виключений за наполягання Народного фронту. По-друге, дуже важливий нормандський формат, який об'єднав країни Європи, Німеччину, Францію, Україну. І, звичайно, спецпредставників, який так само колосальним і кардинальним способом впливає на цю ситуацію. Незважаючи на те, що відбулися вибори в цих країнах, незважаючи на те, що політичні позиції окремих із лідерів країн дещо змінився, ми повинні розуміти, що нормандський формат – це один із тих важливих міжнародних майданчиків, який дозволяє активніше захищати українські позиції. І третє – це, звичайно, міжнародна підтримка, яку ми відчуваємо з боку інших країн. Я вже не буду казати про ті держави, які включили Росію до санкційного списку. Це країни Скандинавії, це країни Північної Америки, Канада, Сполучені Штати Америки, Латинської Америки і безпосередньо ті резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, які прийняті. І, звичайно, четвертий дуже важливий формат – це перевибори керівництва Парламентської асамблеї Ради Європи, де проросійського прихильника, голову, недавнього голову ПАРЄ Аграмунта, фактично було виключено, йому було оголошено імпічмент. Була очевидна можливість, що ПАРЄ може очолити один із представників Народного фронту Георгій Логвінський. Але ви знаєте, що днями відбулися перевибори, то заступником ПАРЄ став Володимир Арєв. І п'ята платформа дуже важлива, і в одній засіданні якої я брав участь у Бухаресті, в Румунії, це ПАЧЕС, Парламентська асамблея країн Чорноморського басейну, яка так само є надзвичайно важливим майданчиком для вирішення українських питань, а також тих, що пов'язані з країнами Чорноморського басейну. І, до речі, 2 місяці тому в Києві відбулася Генеральна асамблея ПАЧЕС, де в тому числі порушувалися українські питання, і воно насправді має колосальну підтримку серед наших країн-партнерів. В цьому новий закон. В ньому ми говоримо про те, що Росія агресор, але ми не розриваємо економічних зв'язків і дружніх зв'язків, так званих, з нею. Давайте, пане Олександр, ваша думка щодо цього. Чому таке розділення? Чому ми називаємо Росію агресором, але не розриваємо з нею стосунки? Необходимо понимать, что здесь играет роль два фактора. Первое, мы действительно слишком сильно завязаны на экономику России. Все эти ультрапатриоты, которые кричат о немедленном просто железном занавесе, они либо не понимают экономику, либо понимают и делают все специально для того, чтобы ухудшить Украине жизнь. Украина, понимаете, торговать с агрессором, если нам выгодно, да, почему нет? Если это нам выгодно. А нам выгодно? А нам это выгодно, к сожалению. Потому что многие десятилетия, вся независимость Украины, весь этот период обусловлена тем, что наши предприятия не модернизируются, наша продукция не сертифицируется, наши стандарты качества не улучшаются. Поэтому, к сожалению, мы можем экспортировать нашу продукцию только в страны там, какого-то третьего мира, которая, в принципе, является Россией. Она же не является прогрессивной страной. Это полуразрушенная, дикая страна. Не лучше, чем мы. Вони думают иначе. У них просто много нефти долларов. Но если мы посмотрим стандарты качества, строительства, требования к медицине, требования к безопасности любой страны, первых 20-30 экономик мира, то понятно, что
продукция там России и наша продукция не конкурентоспособна. Поэтому мы сами себя загнали в такую ситуацию, что наша продукция не может продаваться нигде, ну, в развитых странах, кроме как, например, Россия, там, азиатские рынки и так далее. И для того, чтобы мы разорвали экономические отношения с Россией, нам необходимо просто модернизировать наш бизнес, наше производство под западные стандарты. Пока это не будет сделано, мы вынуждены будем торговать с Россией. Это с одной стороны. С другой стороны, необходимо понимать политически, что политика – это не махание шашкой. То есть и дипломатия – это тонкая игра. И поэтому, чтобы, опять же, чтобы мы горячие головы не думали, не хотели бы вот разорвать дипломатические отношения, чтобы ни одна живая душа не пересекала кордон с Россией. Политики и дипломаты всегда взвешивают преимущества и потери. И если они видят, а все-таки дипломаты тоньше понимают эту игру, они в этом крутятся, да, чем и про рядовой обыватель, если они видят, что наши потери все-таки превысят пользу, то, я согласен с этим утверждением, то мы вынуждены играть вот в эту, да, странную игру, когда вроде как агрессоры, вроде как мы к ним ездим и вроде как торгуем. Пока мы не будем настолько сильны, что мы позволим себе разорвать эти все отношения, до тех пор необходимо играть. Пане Тарасе, ви згодні? Я мушу не погодитися з деякими позиціями. По-перше, питання розірвання угод дипломатичних та інших відносин з Росією зараз обговорюється. Близько 70 документів зараз перебуває, додаткових документів перебуває на розгляді Міністерства закордонних справ. І я сподіваюся, що найближчим часом вони будуть переглянуті, частина з них буде розірвана. Це питання економічні, культурні, політичні там і так далі. Я не буду вдаватися в подробиці, я не маю відношення до МЗСу, але така цифра була озвучена. Здається, 67 документів. По-друге, будь-який етап розірвання економічних або будь-яких інших стосунків, він складається з двох частин. Перше – це зменшення залежності від іншої країни. По-друге, диверсифікація. Що стосується основних позицій по диверсифікації і зменшення споживання тих або інших товарів або послуг, можу сказати, що Україна вже який рік поспіль незалежна від російської газової голки. І те, що ми маємо успішний результат судових позовів до Стокгольмського арбітражу з боку «Нафтогазу України» до російського «Газпрому», якраз говорить про те, що Україна має не тільки безпрецедентну доказову базу, але й тепер уже має позитивний досвід відстоювання своїх національних інтересів. Питання тільки в тому, що позовна заява стосувалася початку 2014 року, але до 2014 року, після підписання одним із прем'єр-міністрів попередніх урядів газових контрактів, з'ясувалося, що по цьому періоду так само є відповідна залежність. Давайте перейдемо до наших миколаївських реалій. Початок 2014 року для нашого державного підприємства «Зоря-Машпроект» міг закінчитися повним крахом. Бо фактично на 85, якщо не помиляюся, 87% обсяги замовлень були напряму залежні від російських підприємств. Так, це так і тільки тоді, коли був призначений ефективний менеджер Костянтин Картошкін, ми з ним спілкувалися, я тоді був головою Миколаївської обласної ради, нам вдалося спільно із тодішнім керівником облдержадміністрації Миколою Романчуком знайти новий пакет документів, вийти на європейські ринки, збільшити якість власне самої продукції, в тому числі зайнятися переоснащенням тих ГТС, які є на території України, європейського континенту і за кордоном. Хочу вам сказати, що і в Латинській Америці, і в Північній Америці ГТС України надзвичайно високо користується попитом. І плюс, по-третє, міжнародні тендери, в яких бере участь «Зоря-Машпроект», і те нове обладнання, яке сьогодні є, дозволяє нашому підприємству конкурувати у порівнянні із кращими аналогічними підприємствами світу. І так далі, так далі, так далі. Тому питання диверсифікації, воно надзвичайно відкрите. І я сподіваюся, що українська економіка має всі необхідні можливості для того, щоб вийти абсолютно на інші якісні ринки, які не будуть характеризуватися окупаційними діями їхнього керівництва. А насправді, якщо говорити за великий глобальний світ, то насправді повинні боротися між собою економіки. Я вважаю, що українська економіка, незважаючи
все-таки на частину залежності від зовнішніх донорів, на внутрішню економічну ситуацію, на коливання валюти на внутрішньому міжбанку. Але все-таки той рівень ВВП, який закладений в бюджеті на 2018 рік, зрештою, та стабільність, яку прогнозують міжнародні економічні експерти, дають оптимізм тому, що 2018 рік буде стабільним. Але для того, щоб ця динаміка ефективно розвивалася, треба однозначно підбивати підсумки під переговорними процесами, які відбудуться найближчими днями. Треба максимально прискорити появу миротворчих організацій, тільки не на правах Росії, а на правах Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, і очищення території від терористів, і притягнення їх до міжнародної кримінальної відповідальності. Ви вважаєте, що якщо миротворці до нас приїдуть, це допоможе очистити Донецьку, Луганську область, це райони? Один із тих форматів, який найактивніше застосовується у світових збройних конфліктах. Тому я вважаю, що власне ця місія повинна Україні допомогти. Але разом із тим ми повинні поступово підвищувати боєздатність наших Збройних сил. Хочу нагадати, що два тижні тому постановою Кабінету міністрів було збільшено оборонний бюджет у 5 разів. Тому я сподіваюся, що не тільки джавелінами, але й внутрішніми, не гіршими мілітарними аналогами ми будемо сильнішими і успішнішими. Пане Олександре, ви погоджуєтесь з тим, що миротворці в тому числі допоможуть нам позбутися от цього всього, цієї війни, нарешті її закінчити? Я не являюсь, к сожалению, военным экспертом, поэтому буду говорить, опять же, свое скромное мнение и анализ, который я проводил. Я не вижу пока, миротворцев как панацеи. То есть очень многое зависит от того, какие это будут миротворцы, очень многое зависит от того, где они станут. Если они разделят конфликтующие стороны, если признают, например, Донбасс, да, часть Донбасса конфликтующей стороной, и Украиной, хорошо. Мы не будем друг друга стрелять, потому что посредине будут стоять миротворцы. И России это выгодно, они 10 лет будут стоять, и мы никак не освободим Донбасс. И поэтому миротворцы в таком случае нам никак не помогут, а только заморозят конфликт на многие десятилетия. Если они станут по границе Россия, Украина, да, то есть Донбасс. Официальные кордоны с Украинами. И пресекут перемещение армейских частей российских, которых якобы нет, боеприпасов, оружия, наемников и так далее. Тогда это абсолютно другая история. Потому что Донбасс, мы понимаем, да, не может воевать этот кусочек, 2% территории с такой страной, как Украина. То есть, естественно, ей помогают. Как только пресекается помощь военная, экономическая и так далее, то Донбасс задохнется в течение 3 месяцев. Поэтому очень много зависит, в каком формате, еще раз говорю, будет эта миротворческая миссия и где она будет располагаться. Но у меня огромный скепсис, что в ближайшие несколько лет мы их увидим. У нас залишилося дуже мало часу. Давайте коротко. Ваша особиста думка щодо закону, плюси і мінуси, можна по пунктах, і ваша, пане Тарасе. По закону, я думаю, все цілком очевидно. Єдине, до чого я закликаю миколаївців, це звертатися до першоджерел, не переповідати думки політичних експертів. Все-таки повторюю ще раз, що Росія визнана агресором. Донбаська, Луганська і Крим визнані окупованими територіями, це по-друге. По-третє, ми наполягаємо, це законом прописано на миротворчих силах. І по-п'яте, хочемо, аби якомога скоріше це все завершилося. Сподіваємося на результативність переговорів, які відбудуться в Давосі, які відбудуться в Дубаї післязавтра. І сподіваюся на те, що наступний пленарний тиждень, який відбудеться у нас на початку лютого місяця, зможе об'єднати парламентську залу для вирішення багатьох інших питань, пов'язаних з національною безпекою і обороною України. Пане Олександре. Несомненно, этот закон був нужен, і хорошо, що його прийняли. Голосування і конкретно партії, які не підтримали этот закон, прекрасне доказательство того, що закон хороший. С другой стороны, необходимо четко понимать, так же, как мы в дискуссии все-таки определяли, что закон – это всего лишь основание для дальнейших действий, промежуток, базис.
И тут вот я не очень завидую нашему президенту, потому что и парламентскому большинству, потому что вот теперь уже обратной дороги нет, и они вынуждены будут добиться таки международного признания тех норм, которые, да, которые введены законом, потому что иначе мы попадем в очень сложную ситуацию. Например, Украина отказалась от, по сути, юридической ответственности, да, за проблемы, возникшие на Донбассе. И, например, предприятие или человек, потерявший имущество, он должен будет с кем-то судиться. Украина отказывается быть стороной, да, она говорит, мы не виноваты, значит, только с Россией. Для того, чтобы судиться с Россией, необходимо, чтобы на международном уровне Россия была признана стороной. Поэтому очень многие люди будут зависеть, и предприятия, и люди, будет зависеть от судьбы дальнейшей этого закона и о том, как наши политики и дипломаты сыграют на международной арене. Ну, по крайней мере, я думаю, что все патриоты и граждане Украины ответственные будут держать кулаки, чтобы мы добились и в международных институциях признания России агрессором и поддержки тем самым этого закона. Дякую, панове, що сьогодні завітали до нас. Нагадую нашим телеглядачам, що ми сьогодні говорили про закон про деокупацію та реінтеграцію Донбасу. Гостями нашої студії були Тарас Кремінь, народний депутат України, а також Олександр Ухмановський, політтехнолог. Залишайтеся на нашому каналі, бережіть себе, на все добре.